Читає роман, своєї доброї волі не сприйнялося маєш намір і тверду думку взятися за дружину Ніну, яку тут перед собою бачиш. Так, маю. Чи не обіцяв ти інші одружитися з нею? Не обіцяв. Чи ти, Ніна, своєї доброї волі не сприймусу маєш намір і тверду думку взятися за чоловіка Романа, якого тут перед собою бачиш? Так. Так, маю. Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним? Ні, не обіцяв. Заручається раб Божий Роман з Ровою Женіною ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Ніна з Ровою Божим Романом ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я Роман. Беру собі тебе, Ніну. За дружину. І обіцяю тобі любов. Вірність. І чесність подружню. І не залиш тебе аж до смерті. Цьому допоможи мені, Боже. Тройці святі єдині. І всі святі. Тепер Ніна. Я Ніна. Беру собі тебе Романа. За чоловіка. І обіцяю тобі любов. Вірність. І чесність подружню. І не залиш тебе аж до смерти. Цьому допоможи мені, Боже. Тройці святі єдині. І всі святі. Те, що Бог сина в людині нехай не розлучає, достойні слова Божі, єднаючи вас, усе те подружжя владою церкви святої православної благословляю ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий Роман, раб Божою Ніною, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Ніна з рабом Божим Романом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай її. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісуса була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісусова каже йому: «Вина не мають». Ісус говорить їй: «Що мені тобі, жоно, ще не прийшов час мій?» Мати Його говорить слугам: «Що скаже він вам, те зробіть». Було ж то 6 кам'яних водоносів, що стояли зазвичай для очищення юдейського. Кожен вміщав по 2 чи по 3 міри. Ісус говорить їм: «Наповніть посудне водою», і наповнили їх доверху. І говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля», і понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стало вино, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберіг аж досі». Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській, і вивів славу свою, і увірили в нього ученики його. Слава тобі, Господи! Слава!
подяти цю вашу першу спільну чашу. Хай вона для вас завжди буде солодкою, приємною. Велиться женише карамі, благословися, як Ісаак, і розножися, як Яків, перебуваючи в мирі, та по правді виконуючи заповіді Божі. І ти невісто звелиться, як Сара, звеселися, як Ревека, і розножися, як Рахіль, тішаючись чоловіком своїм, додержуючи заповіді закону, бо така воля Божа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Богу! Дорогі молодята, батьки, гості, весілля – це завжди радість, радісний день для вас, для ваших рідних, для всіх. І сьогоднішній це прекрасний день, яким церква вшановує різдво Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що батьки Пресвятої Богородиці, яким Іоанна, правні богоски, як ми називаємо, вони вважаються опікунами сімей. І саме завтрашній день – це буде день молитви за сім'ю. І перед цим прекрасним днем ви стаєте на дорогу сімейного життя. І як сьогодні у вас є ця радість, я бажаю вам щиро, щоб ця радість, ця любов, яка привела вас до храму, завжди була з вами. Як сьогодні ми слухаємо в Іванському читанні розповідь, що Христос був присутній на весіллі. Так сьогодні Христос є присутній на вашому весіллі, і сьогодні Бог вас повінчав. І ми знаємо з того письма, що Бог зінав, людина нехай не розлучає. І так як Христос був на весіллі, так я вважаю, що Він завжди був у вашій сім'ї, у вашій родині. Ніколи вас не покидав. Але для того, щоб так було, вас до храму привела любов, ця закоханість, яка вас сюди привела. Але після шлюбу це є вже справжня любов. Любов, яка ніхто не може ніколи розірвати. Бо як я тільки що сказав, що Бог знову його нехай не розлучає, Господь, вінчаючи молодих людей, дає, наставляє замок. І ключів цього замка немає ні в кого, тільки у смерті. І як ви читали в присязі, що тільки смерть вас може розлучити. Ніякі обставини. Але це сьогодні радісний святковий день. Але є дні буденні, є сімейні якісь прикрощі, негаразди, турботи. І дуже важко їх пережити, якщо любов у вас буде егоїстична, любов до самого себе. У вас повинна бути любов жертовна, бо любов – це є жертва. І потрібно навчитись жертвувати своїми звичками, бо я привик робити так і не інакше. А тепер я живу з дружиною, чи дружина живе з чоловіком, і я не хочу, щоб так було. Але я не говорю, що так не буде. А я якраз жертвую заради свого чоловіка чи заради своєї дружини, бо від сьогоднішнього дня ви живете один для одного, не живете для себе. І не можна сказати, що це є моя машина, чи це є моя хата. Це є наша машина, це є наша хата. І тільки тоді це буде у вас справжня любов. І ніякі чвари, ніякі негаразди не зможуть вас розлучити. Якщо ви самі собі будуєте оцей життєвий сімейний шлях, оту сімейну дорогу, як ви самі собі будете робити, але якщо ви будете кожен свій день розпочинати з молитви, і кожен свій день закінчувати молитвою, завжди будучи поряд один з одним, завжди підтримуючи, допомагаючи один одному, нічого вас не розлучить до самої смерті. Я впевнений в цьому. Все в ваших руках. І коли ми щось робимо, нам важко, деколи буває щось однією рукою підняти. І автоматично інша рука без команди допомагає їй. Так і ви, будучи поряд, все життя разом, одне одному допомагати повинні, підтримувати. І щоб Господь, який сьогодні вас повінчав, завжди був з вами і вам допомагав і в труднощах, і в радощах.
і зберіг вашу сімейну пару в здоров'ї, добробуті, взаєморозумінні, взаємоповазі, коханні на довгі і многі літа. Чекаємо вас на наступне таїнство. Це ваш перший спільний документ вашої сім'ї. Знімайте. Нехай Господь береже вас спільно завершення. Давайте, ви голова сім'ї, тримайтеся. На вашій відповідальності.